Україна отримала від Іспанії другу партію зенітних ракет до комплексів протиповітряної оборони «Петріот». Про таке з посиланням на інсайдера в уряді сповістило видання «Ель Мундо». Пакет допомоги також включає бойові танки «Леопард», різні типи боєприпасів, системи боротьби з безпілотниками, оптико-електронні системи спостереження і стеження, а також турелі з дистанційним озброєнням. Згідно з двосторонньою безпековою угодою, Іспанія до 2027 року зобов'язалася допомогти Україні на 5 мільярдів євро через Європейський фонд миру. І цьогоріч Україна має отримати допомоги на 1 мільярд.